Так звучить короткий сигнал сирени, яку щосереди о 3-й годині дня вмикають у Тернополі. Таким чином перевіряють вуличну систему оповіщення. Роблять це для того, аби у разі надзвичайної ситуації все спрацювало максимально чітко та правильно. Адже першими сповіщатимуть людей про тривогу сигнали сирен. Загалом у місті встановили 33 сирени, області їх 53, розповідає Володимир Фаріончук. Звучання електричної сирени триває від 3 до 5 секунд. Якщо станеться надзвичайна ситуація, тоді вмикаються електросирени на повний цикл роботи, і це буде сигнал звучати від 3 до 5 хвилин. Сигнал сирени означає «увага всім». Далі необхідно увімкнути радіоприймачі чи телевізори. Потрібну інформацію передадуть через офіційні канали протягом 5 хвилин після сигналу. У даному повідомленні буде вказано, як діяти і які приймати заходи в даний момент при даній виникненні даної надзвичайної ситуації. Переджувальний сигнал може подаватися звучанням електричних сирен, звучанням сигналів автомобілів, а також гудків промислових підприємств. Тому де є електросирени, там будуть звучати електросирени, де немає їх, будуть звучати інші засоби, ті, що я назвав. Після отримання повідомлення можливі наступні варіанти дій: залишатися вдома, евакуюватися в інший район або перейти до укриття. Якщо ви знаходитесь на вулиці, почули сигнал, що необхідно укритися, ви йдете найближче від вас, знаходите приміщення, підвальне приміщення. Вони при отриманні сигналу балансоутримувачі і власники тих приміщень повинні відкрити, дати вільний доступ для населення. Практичні поради, які можуть стати корисними в надзвичайних ситуаціях і під час бойових дій, презентував Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Ознайомитися з онлайн-версією брошури можна в інтернеті.